У Рівному ініціювали унікальні змагання з баскетболу серед п'ятикласників. Перший етап формування команд вже відбувся. 120 школярів, які потрапили до другого етапу, отримали новеньку форму. Водночас символічні подарунки вручили й ініціаторам турніру. Ми дуже хотіли об'єднати наших дітей, оскільки хочеться, щоб вони максимально займалися спортом. І вирішили зробити, започаткувати таку баскетбольну лігу дитячу. В свою чергу БК показала, що вони хочуть теж навчати наших дітей і хочеться виховувати наших спортсменів саме в місті Рівному. А ось другий етап передбачав змагання між собою 12 команд, з яких лише 4 потрапили до фіналу. Фінальні змагання чи фінал 4 буде проходити перед нашою грою баскетбольного клубу «Рівне», «Душа 04», в великій залі, щоб дітки отримали задоволення, побачили, що таке дійсно великий баскетбол. І щоб їй було цікаво, за кожною школою була закріплена один чи два наших гравця. Тобто вони керували, допомагали діткам, навчали їх. Тож умовно між собою змагаються не лише школярі, а ще й гравці БК «Рівне», хто краще навчить свою команду. Те, що в нас в нашому Рівному проходять такі змагання, це дуже-дуже класно, я вважаю, адже ми підвищуємо впізнаваність такого спорту, як баскетбол серед молоді, ми популяризуємо спорт, і це справді дуже класно. І діти, бачу, такі захоплені цією грою, цими змаганнями, і їм подобається. Подобається і не на жарт. Наприклад, Євген у свої 10 років готовий навіть проміняти дитячі ігри на спорт. Мені дуже подобається, хоч і тут дуже виснажливо, і особливо виснажливо, коли не береш води, але мені взагалі подобається. Вчитель каже, що 50% залежить від мене. Євген Ледник вже більше року займається баскетболом у 28-й школі. Тут же відбувалися ігри шкільної баскетбольної ліги. Для хлопця, так би мовити, тут і стіни рідні. Тож у перемозі своєї команди п'ятикласник не сумнівався. На базі ЗОШ номер 28 відбулася лише перша частина другого етапу змагань за участі 60 учасників. Коли почули про проведення змагань, вирішили доєднатися і взяти активну участь, власне, стати співорганізаторами, і тими, хто допомагає активно проводити і забезпечує, власне, учасників. Під час першого дня змагань до фіналу 4 увійшли 13 та 28 школи. А ось серед наступних 6 команд найкраще себе проявили 20 та 23 школи. З малечку треба привчати дітей до рухливості, до фізичних навантажень, до фізичної культури. І це дасть зрозуміло, що для здоров'я наша мета – якнайбільше дати рухливості і здорового способу життя нашим дітям. А вже незабаром у фіналі 4 40 юних баскетболістів будуть боротись за кубки та нагороди. Дар'я Солодовник, Олег Степанюк, Сергій Савта, телеканал ITV.